Приватбанк обслуговує, ви бачите цифру, більше 700 тисяч рахунків юридичних осіб і приватних підприємців. Ми надали підприємцям інструменти дистанційного обслуговування. Ця велика кількість рахунків говорить про те, що цих власників цих рахунків, корпоративних клієнтів, є можливість обмінюватися коштами без обмеження часу. Швидкість перерахунку коштів, переміщення коштів, реально це теж не маркетингова цифра, одна секунда, це реальний таймінг, який ми заміряємо по пулам платежів. І що немаловажно, це те, що ці платежі безкоштовні. Капіталізація, яка відбулася по Приватбанку з переходом його в державну власність, вона відкрила широкі можливості по кредитуванню корпоративного сегменту. Тому що до цього, практично після кризи 2007-2009 років, всесвітньої кризи, під яку і під удар якої Україна теж потрапила, основні кредитні вливання банк направляв все-таки на споживчий ринок. Ресурсів на все не вистачало, і банк, як найбільший розвідний банк країни, пріоритетом в кредитуванні все-таки вибрав цей напрямок споживчого кредитування. У наших стратегіях нарощування технологічного відриву, нарощування прогресу, можу сказати, що на лише перше півріччя відібрано 230 IT-напрацювань, які повинні бути реалізовані в першому півріччі.